Вогонь, дим, паніка та крики – усе це могло бути реальною картиною в одному з ліцеїв міста. Сьогодні у цьому закладі працюють рятувальники та вказують на недоліки. І, як виявиться, у процесі перевірки недоліків достатньо, щоб навчальний заклад згорів як сірник. Елементарне займання тут може спричинити справжню катастрофу з людськими жертвами. Проте керівник навчального закладу переконує – недоліки усуваються по мірі їх надходження. Використали на протипожежну безпеку найближчим часом 300 тисяч гривень. Зняли всі дерев'яні, всі пластикові, в гуртожитку. Ви прийшли вже до мене в кабінетах, у нас були дерев'яні, отут де батареї закриті, оце все поснімали. Да, його цього всього немає. Але зовсім іншу картину бачимо в реальності, починаючи невідповідністю виходів і закінчуючи відсутністю системи оповіщення. І ці дві двері, вони заважають один другому. Тому треба їх зробити таким чином, щоб при екстреній ситуації, при евакуації людей, вони друг другу не заважали. Давайте будемо говорити відверто, да? У нас не буде часу знімати ці рішотки. Якщо це ваші жінки і так далі, тому цього теж не повинні. Можна мати доступ до вікон, для того, щоб ми могли відкрити. Це лише початок глобальної загрози для закладу, де навчаються сотні чужих, а можливо і ваших дітей. Тут вогнегасники, які не працюють, відсутність вогнезахисної обробки та прогалини у плані евакуації. Якщо ми дивимося, ми повинні розуміти, звідки нам евакуюватися. Чи ми біля цих виходів, чи біля цих. Тому наразі воно не зрозуміло. Тому його треба доопрацювати і всіх працівників ознайомити з даним планом евакуації. Що далі, те гірше. Влаштовуємо лжеевакуацію. Рятувальники, керівництво закладу та журналісти спостерігають, як учні орієнтуються під час надзвичайної ситуації. І навіть це їм вдається не одразу. Чергові навіть уявлення не мають, де ж кнопка ввімкнення пожежної сигналізації. Ні, да? Тобто ми не знаємо, як здійснити оповіщення в вашому закладі. Після декілька хвилинних пошуків тієї самої червоної кнопки евакуація таки розпочинається. Мляво та без поспіху. І от знову ступор. Пожежні виходи замкнені. Наразі ми бачимо, що ми користуємося тільки одним виходом, цей вихід закритий. Та й на дворі виникає черговий колапс. Викладачі не знають, як діяти у подібних ситуаціях. Працівники, які вивели дітей, вони наразі стали і чекають, хоча повинні всі перерахувати дітей і доповісти про їх наявність, чи не залишилось діти в закладі. Далі йдемо до гуртожитку, у якому проживає близько 200 мешканців. І тут правил, як бачимо, теж не дотримуються. Ці всі з'єднання, які не за допомогою пресування, зварювання або затискачів, вони так експлуатуватись не можуть. Тому на дану особу за дане порушення буде складено адміністративний протокол за статтею 175 Кодексу про адміністративне правопорушення. Позапланова перевірка демонструє, ліцей не готовий до зустрічі з вогнем. Недбальство чи елементарна лінь у роботі керівництва? Рятувальники здивовані такій халатності. А все тому, що відповідним службам вже декілька років заборонено інспектувати підприємства, навчальні заклади на елементарну пожежну безпеку. Цьому навчальному закладу вердикт один – скарга у суд. І, можливо, саме сліпа Феміда постановить закрити цей заклад назавжди. Після закінчення перевірки буде підготовлено рапорт на керівництво головного управління стосовно визначення дальших подій по поводу даного закладу. Але я вважаю, що з даними недоліками повинен бути підготовлений проєкт позову до адміністративного суду. Критично тому, що є недоліки по електрогосподарству, відсутні всі системи, є проблема з первинними засобами пожежогасіння, відсутній доступ до будівлі, що і може спричинити пожежу і з трагічними наслідками та загибелю людей. Чи готовий Хмельницький до трагедії Одеси? Впевнені – ні, бо підготуватися до зустрічі з вогнем дешевше, ніж підрахувати збитки після неї. А людські життя і тим більше життя чужих дітей, за які відповідають
ставлять керівники навчальних закладів на вагу золота. І чи варте дитяче життя вогнегасника муляжу? Це вже запитання до керівника навчального закладу, який став героєм нашого сюжету.